Привіт, друзі! В ефірі «Хочу знайку» і сьогодні я вас познайомлю з юною ужгородською майстринею Сандрою Соломкою. Ця дівчинка навчить нас рукоділлю, тож нумо знайомитись з цим талановитим дівчам. Справжня скарбниця для людей – вміння працювати. У нашої героїні, трудолюбивої 9-річної ужгородки Сандри Соломки, праця розвиває таланти, ще нагадують своєю різноманітністю веселку на небі. Яка головна ознака справжнього таланту? Це постійний розвиток і самовдосконалення. А починаються вони з бажання пізнавати щось нове, неповторне, через рукоділля. Для цієї роботи потрібен станок такий. І ще потрібен отакий гачок. І якщо немає такого гачка, тоді можна користуватися такими гачками, простими, пластмасовими. Ще треба для цього резинки. І ще можна, якщо браслети треба робити, тоді ще треба отакі от закльопки. В мене їх є дуже багато. Закльопки продаються разом з резинками в одній пачці. Там ще продаються прості пластмасові гачки із тими резинками в пачці і різнокольорові всякі чи прозрачні закльопки. Ці закльопки бувають різних видів. Є от такі от всякі види. Мене зацікавила Сандра, яка знайшла свої захоплення у рукоділлі. Та чи важко встигати за дівчинкою? Спочатку вона мені показала, як робити сердечко з різнокольорових гумок. Цікаво ж, правда? Що ж, дивимось майстер-клас від юної майстрині і запам'ятовуємо. Для цієї роботи у першу чергу треба переставити станок на правильні місця. Треба зняти середній ряд звідси. І поставити на одну таку штучку вперед, щоб так було. Я покажу, як робити маленьке серце, щоб внутрі було пусто. Беремо дві резинки, складуємо їх разом і ставимо от сюди. Потім беремо іще дві і сюди ставимо, у наступний бік. Беремо дві. І ставимо униз. І так униз нам треба буде піти три рази. Тут і ще тут. Беремо тут, так ставимо. І тут. Треба на цій стороні так само вже зробити. Беремо дві резинки і сюди от ставимо. Дві резинки сюди. І дві резинки сюди ставимо. Беремо ще дві резинки, але тепер ми будемо закривати серце. Сюди покладемо. І сюди покладемо дві резинки. Тепер нам треба брати одну тільки резинку, поставити її сюди і обмотати три рази. Один, два, три. І готово. Тепер беремо свій гачок. Ставимо під цю резинку, відштовхуємо її. Якщо порвалося, то тоді не біда, ще один раз можемо зробити. Беремо гачок, відштовхуємо, беремо ці дві резинки, виймаємо і ставимо сюди. На наступній стороні так само ж. Так, беремо. Тепер звідси ці всі резинки ставимо вниз і дві останні лише забираємо гачком і сюди кладемо.
І так ми зробимо досі. Виймаємо і ставимо. Виймаємо звідси і ставимо сюди. Тепер на цій стороні так само вже нам треба зробити. Виймаємо і ставимо. Виймаємо і ставимо. Виймаємо і ставимо. Тепер беремо свій гачок і ці дві виймаємо і тепер сюди ставимо, на цю. На цій стороні так само. Тепер беремо свій гачок і протикаємо сюди вниз і беремо і так знімаємо, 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 знімаємо звідси так. У нас вийшло не дуже схоже на серце. Тепер маленько так треба сфіксувати, щоб вийшло на серце. Тепер беремо одну резинку, ставимо її от сюди. І тепер знімаємо оці от резинки от так. Головне не зняти оцю от резинку, бо тоді все розпадеться. І оцю от останню. Тепер беремо оцю от, яка на пальці резинку, і ставимо її сюди. Тепер ми повинні цю отак от зняти і отак зав'язати. Почахнути. Тепер знімаємо. Беремо свій гачок, щоб це не було тут, не висіло нам. Тепер проткаємо сюди будь-як. Беремо, забираємо і отак от. І так далі нам треба зробити, щоб не було оцієї от маленької резинки. Поправляємо тут маленько, щоб було більше похоже. Вийшло таке от сердечко. А як щодо скарбнички юної майстрині? Давайте подивимось, які речі, зроблені власноруч, Сандра любить найбільше. Мої улюблені речі, які я виготовила власними руками, це цей чехол для мого телефону. І зараз покажу, як він виглядає на телефоні. На телефоні він так виглядає. І ззаді на камеру є дірка і на зарядку. Я ще сюди собі прикріпила таке от сердечко. Я ще люблю цю коалу. Її можна ставити на олівці і на ручки, а також на кришки ручок. Люблю от такого от мультяшку, його звуть Мініон. В нього є ручки, ножки і ще комбінзончик в нього є, і ще очки. Я ще люблю от такого от маленького мультяшку. Я сама його зробила недавно, тільки вчора. Я ще дуже люблю оцього от хом'ячка. Я ще люблю оцю от ляльку. Я її тільки вчора зробила. Її звати по-англійськи Strawberry Shortcake, а по-українськи її звати Сонечка. В неї є така от шляпка, волосся і ще платтячко на ній надіти. І з тупаночками. У мене є ще така от скакалка. Я на ній можу скакати. Я її сама придумала, як її робити. Її не важко було робити, тільки дуже багато треба було плести в цю от резину. Це така сумочка. Я її зробила, щоб у школу її носити. І можна в город будь-де її носити. Це ще може бути чехол для телефону. Вона складається із резинок, пуговиці з ниткою. Вона зручна.
вона не тяжка, вона дуже легка, ніби над тобою нічого немає. Вона як пір'їнка. Це лялька-балерина. Вона в костюмі і в балетках, і ще у неї є така конча. Моя балерина ще має юбку. Оцю от юбку. Я покажу, як виглядає балерина в юбці. В мене є ще для неї довге волосся, буси і браслети. Із бусами, довгим волоссям і браслетом я покажу, як вона виглядає. Зазирнувши до скарбнички, мені стало цікаво, чи важко було створити ляльку-балерину. Одежу дуже легко треба було робити. А чим легко? Для цієї роботи не потрібен був станок, то можна було тільки зробити на гачку. Одягнена балерина, вона виглядає так. Вона схожа дуже на гавайку. Я ще для цієї балерини зробила от таку от сумочку. Вона виглядала раз отак, але коли я її... Це було дві частини, я їх зв'язала. І тут я зробила ще таку от висюльку. Я перевернула другою стороною, щоб не було видно ті резинки. І щоб було красиво. Оце от метелик. Я його робила... Думаю, що самим першим. Я його у книжці знайшла, як робити. Дитинство – це ранок у житті кожної людини. Тож дбаймо про те, щоб він був світлим та красивим, неповторним і багатим на приємні несподіванки. І нехай допоможе нам у цьому сьогоднішній майстер-клас Сандри Соломки. Гарного весняного настрою вам та удачі у всіх починаннях, друзі! До нових зустрічей на телеканалі ТИСА1! Дорогі друзі, бажаю вам провести гарний час за такими рукоділлями.